Тим часом можемо підбити підсумки російського візиту американського держсекретаря Майка Помпео до російського Сочі. Тут політик зустрівся із Володимиром Путіним та очільником російського МЗС. Тощо обговорювали українське питання. Як це було анонсовано, чи залишили його поза увагою? За перебігом зустрічі пильно стежила наша Тетяна Попко. Президент Російської Федерації Володимир Путін зустрівся з держсекретарем США Майком Помпео і висловив сподівання на відновлення російсько-американських відносин. Він також зазначив, що доповідь спецпрокурора США Роберта Мюллера щодо ймовірного втручання Росії у вибори в США є об'єктивною, бо, на думку Путіна, підтверджує відсутність змови між Росією і чинною адміністрацією президента США. Цілим він провів об'єктивне розбирательство і підтвердив відсутність всяческих слідів і всяческого сговора между Россией и действующей администрацией, что мы изначально характеризовали как полную чушь, никакого вмешательства с нашей стороны в выборах США не было. Державний секретар США Майк Помпео заявив, що застеріг міністра закордонних справ Росії щодо втручання в наступні президентські вибори в США. Після 3 годин переговорів із міністром закордонних справ Сергієм Лавровим про те, що втручання в американські вибори є неприйнятними, якщо росіяни займалися б цим у 2020 році, це поставило відносини між країнами в гірше становище, ніж було до цього. У той спосіб, в який у нас пройшли вибори всередині 2018-го, ми мали певний успіх у забезпеченні безпеки виборів і захисту від зовнішнього втручання. І робитимемо усе для того, аби вибори були у безпеці. Наразі Америка не відкидає ту думку, що Росія може втрутитися у вибори у 2020 році. Обговорили й теми контролю над озброєннями Сирії, Ірану і його ядерної програми. Ще перед початком зустрічі Лавров висловив сподівання, що його переговори з держсекретарем США Майком Помпео розвіють підозри і забобони з обох сторін і допоможуть відновити давно пошкоджені зв'язки між двома країнами. Мы, как вы знаете, не поддержали и считаем ошибкой решение Соединенных Штатов выйти из совместного всеобъемлющего плана действий. И те меры, которые правительство США предпринимает, объявляя санкции, запрещающие вообще какие-либо дела иметь с Ираном, и нефть нельзя покупать, и вообще торговать с Ираном теперь уже нельзя. Помпео приїхав до Федерації, як тільки стало відомо, що Трамп хоче зустрітися з Путіним. Хоча офіційно сторони не підтвердили таку можливість, однак в ЗМІ шириться інформація, що це може відбутися вже в червні. Також слід додати, що українське питання політики оминули, хоч воно й було анонсоване. Новини, правда, тут.